Шановні студенти, тема лекції – порушення кровообігу. Система кровообігу є найважливішою системою життєзабезпечення. Завдяки їй органи, тканини і клітини не тільки отримують необхідні для життя і функціонування кисень, поживні речовини та регулюючі субстанції, але й усувають залишкові продукти метаболізму, шкідливі для організму. Тому зрозуміло, що найменші розлади функціонування цієї системи можуть викликати серйозні зміни в тканинах. Важкі, некомпенсовані розлади кровообігу майже інваріабельно закінчуються смертю хворого. Загальновідомо, що найголовнішими і найчастішими причинами смерті осіб як працездатного, так і непрацездатного віку є захворювання системи кровообігу, в основі яких лежить самі розлади кровообігу – інфаркт, геморагії, емболії. Усе судинне русло у людини можна уявити у вигляді дерева. Стовбур – центральний кровообіг, головна ланка системи – серце і великі судини. Периферичний кровообіг – гілки стовбура, проміжна ланка. Мікроциркуляція – кінцеві тонкі гілочки, термінальна ланка кровообігу. Система кровообігу об'єднана з лімфатичною системою, яка включає лімфатичні судини і лімфатичні вузли. Центральний кровообіг, головна ланка системи кровообігу, здійснюється серцем і великими судинами магістрального типу, аорта та її гілки, сонні артерії, порожнисті вени, функція яких полягає в проведенні крові від і до серця, погашенні пульсової хвилі. Діаметр, калібр цих судин є найбільшим, а розгалуженість найменша, тому загальна їх площа є невеликою. Відповідно до цієї функції побудована стінка цих судин. У її потужному середньому шарі, товщина якого значно перевищує товщину інтими та адвентиції, переважають еластичні волокна, тому судини магістрального типу називають судинами еластичного типу. Центральний кровообіг забезпечує підтримку системного тиску крові і амортизацію систолічних і дістолічних коливань артеріального тиску при викиді крові з луночки в серці для забезпечення рівномірного кровотоку. Периферичний чи регіональний кровообіг або проміжна ланка судини розподілу – це розгалуження гілок аорти, артерії середнього дрібного калібру, а також вени середнього калібру. Артерії периферичного кровообігу призначені для розподілу і проведення артеріальної крові до усіх частин органу, тобто відповідають за транспорт крові до тканин і клітин. Ця функція відображена в будові їх стінок. Середній шар є тоншим. Його складовими компонентами є еластичні волокна та гладкомязеві клітини. Ці судини класифікують як м'язево-еластичні. Калібр цих судин є менший, ніж магістральних, але площа розгалуження значно більша. Кінцевою ланкою кровообігу є мікроциркуляторне русло, артеріоли, прекапіляри, капіляри, посткапіляри і венули. Основна функція цієї ланки кровоносного русла – забезпечення обміну речовин, гази, глюкоза, електроліти та інші, між кров'ю та інтерстицієм тканин. Відповідно до такого призначення, стінка цих судин є найтоншою та максимально для швидкого транскапілярного обміну. Діаметр цих судин є найменшим з усіх вище згаданих, проте площа розгалуженості є найбільшою. Розлади кровообігу – це другий за частотою, це значенням загальнопатологічний процес після пошкодження. Цю патологію можна класифікувати наступним чином. Порушення кровонаповнення органів і тканин, повнокрів'я, гіперемія, недокрів'я, малокрів'я, ішемія. Порушення цілісності судинних стінок, кровотеча, плазморагія, порушення реології кровоплину, тромбоз, емболія, інфаркт. Порушення центрального кровообігу зумовлено порушенням функції серця або зниженням судинного тонусу, гіпотонія, і порушенням кровоплину в ній.
Це порушення проявляється синдромом недостатності кровообігу або серцевою недостатністю. Причинами серцевої недостатності є ураження міокарда при запальних захворюваннях, порушенні коронарного кровотоку, анеміях, обмінних порушеннях, перевантаження або перенапруження міокарда при вадах серця, гіпертонічній хворобі, порушення з боку перикарда, перикардит. Порушення периферичного кровообігу виникають в результаті порушення центрального кровообігу і проявляються в трьох формах: порушення кровонаповнення, повнокрів'я, малокрів'я, порушення реологічних властивостей крові, тромбоз, емболія, стаз, порушення проникності судинної стінки, кровотеча. Порушення мікроциркуляції розвивається внаслідок порушення центрального і регіонального кровообігу. Серцева недостатність, артеріальна венозна гіперемія, ішемія, змін в'язкості об'єму крові і лімфи при зменшенні об'єму рідини в плазмі крові, розрідженні крові в результаті значного надходження тканинної рідини до кров, розрізняють внутрішньосудинні, судинні та позасудинні порушення мікроциркуляції. До порушень мікроциркуляції відносять стаз, сладж-синдром, синдром дисемінованого внутрішньосудинного згортання крові. У клінічній практиці розлади кровообігу, як правило, супроводжуються порушенням водно-електролітного балансу. Часто можна зустрітися з ситуаціями, коли надлишок або дефіцит одного з електролітів зумовлює виникнення дисбалансу іншого. Ми розглянемо найважливіші розлади електролітного балансу, які мають значення в танатогенезі. Дефіцит іонів і дисбаланс іонів калію. Іони калію є основним компонентом внутрішньоклітинної рідини, в якій локалізується 98% всіх іонів цього електроліту від загальної концентрації калію в організмі людини. Міст калію в позаклітинному середовищі становить 4-5 мілімоль на літр, внутрішньоклітинному – 110-150 мілімоль на літр. Загальний міст калію є в організмі людини становить 4000-6000 мілімоль, 156-235 грам. Дві третини його припадає на м'язи і понад 5% на скелет. Основна роль елементу полягає в забезпеченні внутрішньоклітинного осмотичного тиску. Внутрішньоклітинна концентрація калію переважає концентрацію елементу в позаклітинному просторі в 40 разів та відповідно об'єму клітини. Крім цього, калій відіграє важливу роль в регуляції нервово-м'язевого апарату шляхом забезпечення мембранного потенціалу. Гіпокаліємія може спостерігатись при наступних захворюваннях та патологічних станах: при дефіциті калію в їжі, при тривалій діареї, при тривалій блювоті, при неконтрольованому прийомі діуретиків, при ураженні ниркових канальців, при гіперсекреції альдостерону, при гіперсекреції кортизолу, при алкалозі, при гіперінсулінемії. Основними клінічними проявами та наслідками є зниження скоротливої функції скелетних м'язів, їх паралічі, зниження скоротливої функції гладких м'язів, виникнення паралітичної леусу, зниження сегменту СТ, сплощення та інверсія зубця Т на ЕКГ, порушення концентричної функції канальцевого епітелію нирок та, як наслідок, виникнення поліурії і зупинка серця. Гіперкаліємія може спостерігатись при наступних захворюваннях та патологічних станах: порушення екскреції іонів калію, гостра та хронічна ниркова недостатність, наднеркова недостатність з дефіцитом альдостерону, масивні пошкодження клітин з наступним вивільненням клітинного калію, механічна травма з некрозом, гемоліз еритроцитів, ацидоз, надмірне всмоктування калію в шлунково-кишковому тракті. Основними клінічними проявами та наслідками гіперкаліємії є серцева аритмія, підвищення зубця Т на ЕКГ, в деяких випадках особливо інтенсивних аритмій, зупинка серця.
Дисбаланс іонів натрію. Натрій – головний катіон позаклітинного середовища. Разом з відповідними аніонами, передусім хлором, він становить у ньому понад 90% осмотично-активних речовин. Концентрація іонів натрію в екстрацелюлярній рідині сягає 140 мм на літр, тоді як у внутрішньоклітинному середовищі лише близько 20 мм на літр. Загальна маса натрію в організмі людини перевищує 100 грам, приблизно 0,14% маси тіла, причому більше як третина її зосереджена в кістках. Гіпонатріємія у більшості спостережень є відносною, тобто виникає скоріше в результаті затримки води в організмі, ніж безпосередньої втрати іонів натрію. Гіпонатріємія може бути результатом пошкодження епітелію ниркових канальців та відповідно канальцевої реабсорбції. Зменшення концентрації натрію виникає також при зниженні секреції альдостерону. Проте дефіцит натрію буде недовготривалим, оскільки дуже швидко до втрати іонів натрію приєднається втрата молекул води, що зумовить формування екстрацелюлярної ізотонічної рідини. Таким чином, хоч втрата іонів натрію має місце, його концентрація залишається в межах норми. Захворювання та патологічні стани, що можуть зумовити гіпонатріємію – це надмірне надходження води, наднеркова недостатність, підвищена секреція антидіуретичного гормону, тривала терапія діуретиками. Основними клінічними проявами та морфологічними змінами при гіпонатріємії є гіпотензія, зниження осмолярності позаклітинної рідини, що викликає гіпергідратацію клітин та відповідно внутрішньоклітинний набряк. Гіпернатріємія, зростання концентрації іонів натрію, може спостерігатись тоді, коли швидкість втрати води організмом переважає швидкість втрати натрію. В результаті цього виникає відносна гіпернатріємія. Абсолютна гіпернатріємія є доволі рідкісним патологічним станом, проте інколи може спостерігатись при надмірному введенні в організм фізіологічного розчину, розчину хлориду натрію. В таких випадках процес зростання концентрації іонів натрію дуже швидко призведе до акумуляції молекул води в екстрацелюлярних просторах та до виникнення генералізованого набряку. Захворювання та патологічні стани, що можуть зумовити гіпернатріємію, дефіцит рідини, дегідратація внаслідок потовиділення, дегідратація внаслідок порушення канальцевої реабсорбції при нецукровому діабеті і застосуванні діуретиків, гіперсекреція мінералокортикостероїдів. Основними клінічними проявами та макроскопічними змінами при гіпернатріємії є підвищення об'єму позаклітинної рідини, генералізований інтерстиційний набряк, анасарка, підвищення осмолярності позаклітинної рідини, гіпертензія. Розлади водного балансу. Доведено, що вода складає від 60 до 70% маси тіла здорової людини. В організмі надзвичайно ретельно регулюється рівновага між водою, яка поступає та циркулює, та водою, що виділяється. В середньому у людини добовий баланс обмінної води складає близько 2 літрів 300 мл. При порушенні гідратації має значення не тільки зміни загального водного балансу, але й розподіл води в так званих водних секторах – клітинному та позаклітинному. Вода клітинного сектора складає 40-50% маси людини, позаклітинного – 10-20%. Воду, що локалізується в позаклітинному секторі, розподіляють на воду плазми та лімфи – 5% від маси тіла, воду інтерстиційних просторів – 15%. Для підтримання нормальної життєдіяльності організму необхідно, щоб водно-електролітна рівновага зберігалась у всіх рідких середовищах організму. Підтримання цієї рівноваги та її корекція відіграє важливу роль у лікуванні термінальних станів. Різноманітні порушення гідратації організму класифікують, об'єднуючи їх у 4 синдроми. Гіпергідратація позаклітинного простора, гіпердегідратація позаклітинного сектора, гіпергідратація клітинного сектора, дегідратація клітинного сектора. Зазначені синдроми найчастіше спостерігаються при нирковій недостатності, неадекватній корекції водно-електролітного обміну. Гіпергідратація клітинного простору,
Гіпергідратація позаклітинного простору виникає при нагромадженні солей, головним чином хлоридів, у позаклітинних просторах та проявляється набряком. Макроскопові ознаки гіпергідратації позаклітинного простору спостерігаються тоді, коли об'єм нагромаджуваної рідини досягатиме та перевищуватиме 2 літрів. Основні клінічні прояви та макроскопічні зміни. Тенденція до підвищення артеріального тиску, зниження гематокриту внаслідок гемодилюції, гіпопротеїнемія при нормальному осмотичному тиску в судинному руслі, набряк легень, набряк головного мозку. Речовина мозку підвищено гідратована, збільшується об'єм нейропіллю. Збільшення об'єму шлуночки мозку. Шлуночки мозку розтягнені, містять підвищену кількість ліквору. Борозна вклинення на півкулях мозочка, водянка сорозних порожнин, анасарка. Мікроскопічні зміни пікноз нейронів, дилатація переваскулярних парацелярних просторів в речовині головного мозку, заповнення просвіті альвеол набряковою рідиною. Гіпергідратація клітинного сектора виникає внаслідок прогресивної втрати організмом хлоридів та перевантаження його водою. Цей вид порушення водно-електролітного обміну відноситься до категорії справжньої водної інтоксикації. Основними клінічними проявами є виснаження, відсутність спраги, пиття викликає блювоту, спостерігається вологість шкіри та слизових оболонок, розлади функцій центральної периферичної нервової системи, коматозний стан, зниження осмотичного тиску плазми, макроскопові зміни. Сухість шкірних покривів та слизових оболонок, набухання головного мозку, збільшення об'єму головного мозку, речовина мозку суха, латеральні шлуночки сухі або містять краплини ліквору, борозна вклинення на півкулях мозочку. Мікроскопові зміни, внутрішньоклітинний набряк нейронів та гліальних клітин, зменшення переваскулярних просторів Вірхова-Ровина в речовині головного мозку, внутрішньоклітинний набряк епітеліоцитів кортикального шару наднеркових залоз, внутрішньоклітинний набряк епітелію ниркових канальців. Дегідратація позаклітинного сектора виникає при дефіциті солей в екстрацелюлярних просторах. Захворювання та патологічні стани, що можуть супроводжуватись розвитком гіпо- та дегідратації, ниркова недостатність, тривала блювота, діарея, втрата води через кишкові нориці, недостатня гідратація організму, форсований діурез. Основними клінічними проявами дегідратації є зниження гемоконцентрації, зростання рівня гемоглобіну, зростання гематокриту, зростання, зниження маси тіла, олігоурія, зниження скоротливої функції міокарда. Макроскопічними змінами є сухість шкіри та слизових оболонок, підшкірної жирової клітковини, поперечно сповсмугованих м'язів. В критичних станах виникнення позагладіатора, тромбози глибоких вен нижніх кінцівок, тромбоз синусів головного мозку. Мікроскопічні зміни – агрегація клітин крові в мікроциркуляторному руслі, стаз крові в мікроциркуляторному руслі, розповсюджені альтернативні зміни клітин. Дегідратація клітинного простора, як правило, поєднується гіпергідратацією позаклітинного простора або виникає при загальному зневодненні організму. Найчастішою причиною маніфестації – втрата води або надлишкове нагромадження хлоридів, які підвищують осмотичний тиск позаклітинному секторі. Основні клінічні прояви – сухість слизових оболонок, губ, ротової порожнини носоглотки, дисфагія, спрага, гіпертермія, лейкоцитоз. Макро і мікроскопічні зміни при цьому синдромі залежатимуть від переважання механізму патогенезу. Якщо вода при втраті її клітинами нагромаджуватиметься в екстрацелюлярних просторах, клінічний патоморфологічний синдром буде маніфестувати у вигляді проявів гіпергідратації позаклітинного сектора. Якщо ж буде домінувати процес прогресивної дегідратації організму або затримки води в інтерстиційних просторах, можуть розвинутися знаки гіповолемічного шоку. Термін «набряк» означає нагромадження надмірної кількості рідини в інтерстиційних просторах чи порожнинах організму. Набряк може розвиватись двома шляхами. При підвищенні проникливості судинної стінки, запалення ураження ендотелію і при зміні гемодинамічних сил капілярній стінці. За поширеністю
Набряк класифікують як місцевий, локальний або розповсюджений, генералізований. Набряк розвивається в результаті порушення взаємодії сил, які зумовлюють рух рідини з просвіту судини в інтерстиції та в зворотньому напрямку. Нормальний обмін рідини, згідно гіпотези Старлінга, регулюється гідростатичним та онкотичним тиском всередині та поза просвіту судини. Протилежні ефекти внутрішньосудинного гідростатичного тиску та осмотичного тиску плазмених колоїдів є ведучими факторами патогенезі набряку. На артеріальному кінці капіляру гідростатичний тиск складає біля 35 мм ртутного стовпчика. На венозному кінці він падає до 12-15 мм, колоїдний осмотичний тиск плазми складає 20-25 мм ртутного стовпчика, незначно зростаючи на венолярному кінці в зв'язку з виходом рідини. Тому рідина виходить на артеріолярному кінці капіляра і повертається в судину на венолярному. Не вся рідина з інтерстиції повертається в венули. Частина її дренується через лімфатичні капіляри. Набрякова рідина нагромаджується при наступних патологічних станах. Підвищення гідростатичного тиску в судинному руслі. Зниження онкотичного тиску плазми крові. Порушення лімфовідтоку. Затримці в організмі солі та води при запаленні. Видами набряків, залежно від патогенезу і виникнення, є підвищення гідростатичного тиску в судинному руслі, яке виникає внаслідок порушеного венозного відтоку при застійній серцевій недостатності, при конструктивному перикардиті, при асциті, при оклюзії просвіту вени по компресії венозної стінки внаслідок тромбозу зовнішнього тиску, тривалої імбобілізації кінцівок. Внаслідок дилатації артеріол, підвищення температури і нейрогоморальної дисрегуляції. Місцеве підвищення гідростатичного тиску може бути наслідком порушеного венозного відтоку, що найчастіше трапляється в нижніх кінцівках після обтруюючого тромбозу. Набряк при цьому локалізується в зоні нижніх кінцівок. Генералізоване підвищення венозного тиску та системний набряк спостерігається переважно при застійній серцево-судинній недостатності, правошлуночковій серцевій недостатності. Хоча підвищення гідростатичного тиску в венозній системі є важливим фактором, патогенез серцевих набряків є набагато складнішим. Застійна серцево-судинна недостатність пов'язана з зниженням серцевого викиду та гіпоперфузією нирок. Через низку регуляторних механізмів зниження ренальної перфузії та перфузійного тиску активує систему ренін-ангіотензин-альдостерон, що веде до затримки натрію та води, вторинний альдостеронізм. Звільшення об'єму крові в судинах не покращує ниркової перфузії, оскільки уражене серце не спроможне забезпечити відповідний серцевий викид. Тому нагромадження крові тільки сприяє підвищенню гідростатичного тиску, а отже й маніфестації набряку. Формується так зване зачароване коло – циркулюс віціозус. Заниження онкотичного тиску плазми крові внаслідок гіпопротеїнемії виникає при нефротичному синдромі, цирозі печінки, голодуванні, гастропатії, стратою протеїнів. Цей стан пов'язаний з стратою або зниженням синтезу альбумінів в сироватки крові. Найважливішою причиною прогресуючої втрати альбумінів є нефротичний синдром. Патологія нирок, що характеризується підвищеною проникливістю гломерулярної мембрани та генералізованими набряками. Знижений синтез протеїнів плазми крові пов'язаний найчастіше з дифузним ураженням печінки, з проліферацією сполучної тканини та порушенням її часточково-балкової структури, коли виникає цироз, або при дефіциті харчування, голодуванні. При цьому рух рідини з просвіту судини в інтерстиції призводить до зменшення об'єму плазми. Зрозуміло, що далі виникає ниркова гіпоперфузія і вторинний альдостеронізм, але затримані вода та натрій не здатні компенсувати дефіцит об'єму плазми, оскільки первинні зміни, низький вміст альбумінів, продовжують існувати. Для першого механізму утворення набряку приєднюється до другий – затримка води та натрію.
Наступна причина – порушення лімфовідтоку при запаленні, пухлинах, постхірургічні ускладнення, ускладнення після променевої терапії, порушення лімфатичного дренажу та наступний розвиток лімфедеми, лімфатичного набрику, є, як правило, локалізованим процесом і часто пов'язаний з запаленням та пухлинним ростом. Запалення лімфатичних судин завершується склерозуванням та оклюзією просвітів і, відповідно, порушенням дренажу лімфи. Так, наприклад, при паразитарному інфекційному захворюванні філяріазі розвивається масивний фіброз лімфовузлів та облітерація просвіту лімфатичних судин і вагінальній ділянці. В результаті лімфатичний набряк статевих органів та нижніх кінцівок буває настільки вираженим, що називається слоновістю. При злоякісних пухлинах грудної залози проводиться видалення більшості аксилярних лімфатичних вузлів. Це зумовлює пошкодження шляхів лімфовідтоку та відповідно до виражених набряків верхньої кінцівки. Затримка натрію та води в організмі буває при надмірному поступленні натрію при нирковій недостатності, підвищенні канальцевої реабсорбції натрію при гіперперфузії нирок, при зростанні ренін-ангіотензин-альдостеронової секреції. Цей фактор бере участь в розвитку різних видів набряку. Затримка солей може бути первинною причиною набряку при значному зниженні функції нирки, зумовленої, наприклад, постстрептококковим гломерулонефритом або гострою нирковою недостатністю. Затримка солі та рідини призводить до зростання об'єму внутрішньосудинної рідини і, як наслідок, до підвищення гідростатичного тиску, а потім до формування набряку. Запалення. Набряк виникає при гострому запаленні, при хронічному запаленні, при ангіогенезі, наприклад, запальний набряк повіки ока. Запальні набряки виникають в результаті пошкодження клітин, тканин, вогнища запалення. На відміну від інших форм набряків, їх розвиток зумовлений підвищенням проникливості гістогематичних бар'єрів під впливом численних медіаторів запалення, які виділяються пошкодженими клітинами. Основне значення відіграють гістамін, серотонін, лізосомальні гідролази, простагландини і лейкоптрієни. Морфологічні зміни властиві для набряку більш чіткі при макроскоповому дослідженні. Хоча набряк може розвинутись будь-де, найбільше значення в клінічній практиці мають зміни підшкірній клітковині в легенях та головному мозку. Підшкірна клітковина. При серцево-судинній недостатності набряки найбільш виражені в ділянках нижніх кінцівок, оскільки там гідростатичний тиск є найвищим. Якщо хворий знаходиться в лежачому положенні, виникає так званий сакральний набряк, набряк поперековій ділянці. При патології нирок, особливо при нефротичному синдромі, розповсюдження набряків буде практично рівномірним та генералізованим, анасарка. Іноді спочатку зміни виявляються в зонах пухкої сполучної тканини. Навколо очей виникають переорбітальні набряки. Термін анасарка вживається при розповсюдженому значному нагромадженні набрякової рідини в підшкільній клітковині. Нагромадження набрякової рідини по серозних порожнинах називається у порожнинах перикарді – гідроперикард, плевральних порожнинах – гідроторакс, в черевній порожнині – асид, гідроцефалія в шлунечковій системі мозку. Набрякова рідина називається трансудат, містить порівняно невелику кількість білків, менше 2%, та колоїдів, з питомою вагою не більше 1. Небезпечними для життя є набряки певних органів, зокрема набряк набухання головного мозку, легень, серцевого м'язу, алергічні набряки на кшталт набряку Квінке або генералізовані набряки, що свідчать про тяжкі необоротні зміни в організмі.
Набряк легень є дуже частою проблемою в клініці. Макроскопічно процес, як правило, особливо виражений в нижніх частках, хоча при його прогресуванні уражуються всі частки, які набувають ущільненої, желеподібної консистенції. Сплощений розліз зовільно стікає піниста кров'янеста рідина, яка є сумішю повітря та трансудату. Мікроскопово набрякова рідина спочатку нагромаджується в інтерстиції між альвеолярних перетинок, призводячи до їх розширення. Пізніше рідина проникає в просвіти альвеол, де й виявляється в вигляді дрібногранулярних еозинофільних мас. Набряк головного мозку може бути локалізованим в певних відділах, пухлина, абсцес, а може бути генералізованим, енцефаліт, артеріальна гіпертензія, травма, правошлунчкова недостатність. При макроскопічному дослідженні мозку звертає на себе увагу збільшення його об'єму і вологості, на розрізі нечітка межа між сірим та білою речовиною. В зв'язку з загальним збільшенням об'єму головного мозку визначається глибокі вдавлення в області півкуль мозочка і вибухання його мигдалин, що є морфологічною ознакою странгуляції стовбурових відділів в отворі намету мозочка. Борозни звужені, закрутки розширені та сплощені в ділянках контакту з кістками черепа, біла речовина м'якої консистенції, підвищено гідратована, периферійні ділянки сірої речовини дещо розширені. Мікроскопічно при набряку виявляється розширення міжфібрилярних проміжків речовини мозку, набряк нейронів та гліальних клітин, перевоскулярні просвіти Вірхова-Робіна та передцелюлярні проміжки розширюються і формують так звані гало. Наслідки набряків залежать від локалізації, тривалості і вираженості. Дуже небезпечні набряки легень, головного мозку, гортані, скупчення набрякової рідини в перикарді, плевральні порожнині, порожнина шлуночків головного мозку. Тривале нагромадження рідини в тканинах порушує кровообіг, знижується надходження поживних речовин до клітин, виникає їх тиснення, порушується структура функції пошкоджуючого органу і поруч розташованих, знижується резистентність. Набряк легень призводить до асфіксії, водянка порожнини перикарда до тампонади серця, а сит порушує функцію органів червоної порожнини. Іноді набряк виконує захисну функцію. Так, при запальних набряках набрякла рідина зменшує концентрацію токсичних речовин у тканинах. Повнокрів'я, гіперемія – це патологічний процес, який характеризується збільшенням кровонаповнення органу. Залежно від виду крові, яка нагромаджується в тканинах, повнокрів'я класифікують як артеріальне і венозне, та за розповсюдженістю поділяють на місцеве, локальне і загальносистемне. Артеріальне повнокрів'я або артеріальна гіперемія також називається активною, визначається як збільшення кровонаповнення органу внаслідок посиленого збільшення припливу артеріальної крові. Це може бути результатом дилатації артерії та артеріол під впливом активованих симпатичних нейрогенних механізмів або виділення вазоактивних речовин, медіаторів, серотонін, гістамін. Венозна гіперемія чи венозне повнокрів'я вважається пасивним процесом, виникає внаслідок недостатнього відтоку венозної крові при збереженому нормальному припливі артеріальної крові. Звідси походить інша назва цього стану – венозний застій. Загальна артеріальна гіперемія розвивається при виконанні фізичних вправ, гарячці, коли тіло виділяє надмірне тепло, якого треба позбутися. Окремим видом загальної артеріальної гіперемії є еритремія, збільшення числа еритроцитів пухлинного генезу, а також адаптативна реакція перебування в високогірській місцевості. Місцева артеріальна гіперемія може виникати внаслідок багатьох причин, згідно яких вона і класифікується на постанемічна гіперемія, гіперемія після анемії, вакантна
виникає в зв'язку з зменшенням барометричного тиску, гіперемія шкіри під дією медичних банок. На ґрунті артеріовенозної нориці виникає в випадках формування патологічної артеріовенозної нориці. Небезпека цієї гіперемії визначається можливістю розриву такого співустя і розвитку кровотечі. Ангіоневротична спостерігається при мазомоторних розладах, зумовлених подразненням судинно-розширюючих нервів або паралічем судинно-звужуючих, подразненні симпатичних ганглів, гіперемія половинного обличчя при невралгії тричастого нерва, гіперемія кінцівок при пошкодженні відповідних нервових сплетень. Запальна є однією з важливих клінічних ознак будь-якого запалення. Остання є найчастішою і найважливішою, оскільки завжди виникає в місці запалення під впливом вазоактивних медіаторів і є вирішальною в ініціації та підтримці запальної реакції. Макроскопічно ділянка тіла, в якій розвинулася артеріальна гіперемія, виглядає червоною або яскраво-рожевою, гарячою або теплою на дотик. Мікроскопічно дрібні артеріоли і артерії дилатовані, переповнені кров'ю, в оточуючому інтерстиції виникає набряк, вогнищеві геморагії. Значення артеріальної гіперемії визначається головним чином її видом. Венозна гіперемія або венозний застій виникає внаслідок недостатнього венозного відтоку при збереженому нормальному припливі артеріальної крові. Замість за швидкістю виникнення венозна гіперемія поділяється на гостру і хронічну. За поширеністю її класифікують як місцеву, локальну і загально генералізовану. Місцева венозна гіперемія в переважній більшості випадків буває гострою та виникає на ґрунті обструкції венозних колекторів тромбом або емболом, запаленням стінки вени флебіт або зовнішньої компресії судини, пухлиною, набряковою рідиною, скупченням крові гематомою. Макроскопічно уражена ділянка набуває червоно-синюшнього забарвлення, стає набряклою. Синій відтінок зони ураження підкреслюється накопиченням в крові дезоксигенованого гемоглобіну, за рахунок якого венозна кров набуває темно-бордового кольору і надає відповідного синюватого забарвлення, що називається ціаноз. Мікроскопічно внаслідок застою слабооксигенованої крові в тканинах маніфестує гіпоксія, яка зумовлює зворотні та незворотні клітинні зміни та завершується розвитком некрозу паренхематозних клітин. В інтерстиції нагромаджується на набрякова рідина та виникають діапедезні крововиливи. Загальна венозна гіперемія виникає при падінні серцевої діяльності, серцевій недостатності. Загальна венозна гіперемія може бути як гострою, так і характеризуватись пролонгованою маніфестацією, тобто бути хронічною. Гостре загальне венозне повнокрів'я найчастіше є проявом синдрому гострої серцевої недостатності та асфіксії. Причиною його можуть бути інфаркт міокарду, гострий дифузний міокардит, гострий ексудативний плеврит, високе стояння діафрагми при перитоніті, тромбоемболія легеневої артерії, пневмоторакс, всі види асфіксії. В результаті важкої гіпоксії різко підвищується проникливість капілярів, виникає плазморагія, набряк, множинні діапедезні крововиливи. В паренхематозних клітинах розвивається зворотнє-незворотнє пошкодження та, як наслідок, некроз. Хронічне загальне венозне повнокрів'я розвивається при синдромі хронічної серцевої недостатності. Причинами його є вади серця, хронічна ішемічна хвороба серця, кардіоміопатії, хронічні неспецифічні захворювання легень, пневмосклероз різного походження, деформації хребта, сколіоз, лордоз, кіфоз, облітерація плевральних порожнин. Розвиток загальної венозної гіперемії завжди є показником послаблення скоротливої функції міокарда та маніфестації серцевої недостатності. Венозне повнокрів'я є ініціальним моментом для розвитку усіх інших змін в органах. Провідним патогенетичним фактором при цьому є гіпоксія. Так, при гострому венозному застої в паренхематозних клітинах виникає зворотнє та незворотнє пошкодження, дистрофія, некроз. В інтерстиції стромі набряк, діапедезні крововиливи. При хронічному венозному застої, коли виникає хронічна гіпоксія, виникає атрофія паренхематозних клітин, синтез колагену, фіброз, локальний гемосидероз в інтерстиції та стромі.
Загальний системний венозний застій є морфологічним субстратом серцево-судинної недостатності, патологічного стану, який характеризується порушенням компенсації пошкодженої функції шлуночків серця. Серцево-судинна недостатність найчастіше маніфестує при наступних захворюваннях: ішемічна хвороба серця, вади серця, гіпертонічна хвороба, міокардити, кардіоміопатії, хронічні захворювання легень, це хронічні обструктивні захворювання легень, пнемосклероз, деформації хребта. Розрізняють наступні види серцево-судинної недостатності: гостра і хронічна, лівошлуночкова, правошлуночкова та комбінована ліво-правошлуночкова. Гостра серцево-судинна недостатність проявляється гострим загальним венозним повнокрів'ям, венозним застоєм, при якому в результаті гіпоксичного пошкодження гістогематичних бар'єрів і різкого підвищення капілярної проникності, а також збільшення гідростатичного тиску в капілярах в тканинах, спостерігається плазматичне просочування, плазморагія, набряк, стази в капілярах та множинні діападезні крововиливи. В паренхематозних органах з'являються дистрофічні та некротичні зміни паренхематозних клітин. При недостатньому серцевому викиді лівого шлуночка та порушенні його скоротливої функції, інфаркт міокарда, тампонада серця, шлуночкова тахікардія або фібриляція, міокардит, венозний застій обмежується малим колом кровообігу. Виникає гострий венозний застій в легеневих венах, різко зростає гідростатичний тиск крові в венозній частині малого кола кровообігу, що призводить до підвищення проникливості стінок гемокапілярів та маніфестує плазморагією та набряком легень. Структурно-функціональні особливості органа, в якому розвивається гострий венозний застій, визначають переважання набряково-плазморагічних, геморагічних або дистрофічних некротичних змін. В легеня гістофізіологічні особливості аерогематичного бар'єру зумовлюють розвиток при гострому венозному повнокрів'ї набряку і геморагії. В нирках наслідок особливостей структури нефрона і кровообігу виникають в основному дистрофічні некротичні зміни епітелію ниркових каналів. Печінці в зв'язку з особливостями архітектоніки і кровообігу печінкової часточки при гострому повнокрів'ї з'являються центрочасточкові крововиливи і некрози, які іноді можуть супроводжуватися розвитком гострої печінкової недостатності. При гострій серцево-судинній недостатності виникають стази у капілярах головного мозку, стази в капілярах легень, сладжі в капілярах ниркових клубочків, гострий набряк легень. Стадіями набряку є інтрамуральна, інтерстиційна і альвеолярна. Нирки при гострому загальному венозному повнокрів'ї збільшені, капсула легко знімається, кіркова речовина бліда, юкстагломерулярна зона і мозкова речовина темно-червона. В канальцях виникає дистрофія та некроз епітелію канальців нирок. Також при гострій серцево-судинній недостатності виникає набряк головного мозку. Хронічна серцево-судинна недостатність супроводжується розвитком хронічного загального венозного повнокрів'я, венозного застою, при якому гіпоксія набуває хронічного характеру. Хронічне венозне повнокрів'я призводить до тяжких, нерідко незворотніх змін органів і тканин. Тривала тканинна гіпоксія визначає розвиток не тільки плазморагії, набряку, стазу і крововиливів, дистрофії та некрозу, але й атрофічних склеротичних процесів. Склеротичні зміни, тобто розростання сполучної тканини, зумовлені тим, що хронічна гіпоксія стимулює синтез колагену фібробластами, фібробластоподібними клітинами. Сполучна тканина витісняє паренхематозні елементи, розвивається застійне ущільнення, індурація органів і тканин. Порочне коло при хронічному венозному повнокрів'ї замикається розвитком капілярно-паренхематозного блоку в зв'язку з потовщенням базальних мембран ендотелію і епітелію за рахунок підвищення продукції колагену фібробластами. Органи при хронічному венозному повнокрів'ї збільшуються в об'ємі, стають синюшніми внаслідок підвищеного місто відновлюваного гемоглобіну, щільними через
супутнє порушення лімфообігу і набряками, а пізніше ущільнюється, склерозується в зв'язку з розростанням сполучної тканини. Для хронічного венозного повнокрів'я характерні поширені набряки підшкірно-жирової кліткавини, анасарка, і нагромадження рідини в серозних порожнинах, гідроторакс, гідроперикардосит. Зміни в органах при хронічному венозному повнокрів'ї, незважаючи на ряд спільних рис, застійна інтурація, мають ряд особливостей. Так, шкіра, особливо нижніх кінцівок, стає холодною і набуває синюшнього забарвлення, ціаноз. Вени шкіри підшкірної основи розширені, переповнені кров'ю, також розширені переповнені лімфо- і лімфатичні судини. Виражені набряк дерми підшкірної основи, розростання в шкірі сполучної тканини. В зв'язку з венозним застоєм, набряком, склерозом в шкірі легко виникають запальні процеси і виразки, які тривалий час не загоюються. В легенях при хронічному венозному повнокрів'ї розвиваються два види змін – множинні діападезні крововиливи, які зумовлюють гемосидроз легень, і розростання сполучної тканини, тобто пневмосклероз. Легені стають великими, бурими, щільними. Виникає бура індурація, ущільнення легень. Термін «бура» базується на зміні кольору тканин легень внаслідок поширеного інтраальвеолярного гемосидерозу. Термін «індурація» означає ущільнення органу внаслідок прогресуючого пневмосклерозу. Хронічний венозний застій в легенях виникає при хронічній лівошлуночковій серцевій недостатності. Як наслідок вад серця, кардіосклерозу, кардіоміопатії. Бура індурація легень розвивається лише в фіналі судинної декомпенсації порушеного відтоку по легеневих венах. Їй передує тривала стадія адаптативної перебудови дрібних гілок легеневих артерій і вен, що виражається в картині посткапілярної гіпертензії в малому колі. При цьому розвивається виражена гіпертрофія м'язевої оболонки вен. Просвіт їх звужується, що зберігає капіляри легень від регуртації крові. Гіпертрофія дрібних гілок легеневої артерії досягає максимуму лише притиску в системі легеневої артерії, який в три рази перевищує нормальний. У цей період відбувається перебудова по типу замикаючих судин, що призводить до ще більшого звуження просвіту. Згодом адаптативні зміни судин легень змінюються склеротичними, розвивається декомпенсація легеневого кровообігу, капіляри міжальвеолярних перетинок переповнюються кров'ю. Печінка при хронічному венозному застої збільшена, щільна, краї закруглені, поверхня розрізу строката, сіро-жовта з темно-червоним крапом і нагадує мускатний горіх. Тому таку печінку називають мускатною. Печінка є першим органом, який реагує на зниження функції правого шлуночка при хронічній правошлуночковій недостатності. Хронічна правошлуночкова недостатність може бути ізольованою, розвиватись на ґрунті первинної, а частіше вторинної легеневої гіпертензії. Наслідок таких хронічних захворювань легень, як хронічний бронхіт, емфізема, бронхоектатична хвороба, бронхіальна астма, пневмоконіози, дифузний інтерстиційний фіброз. Частіше правошлуночкова недостатність є вторинною, тобто виникає як продовження і прогресування хронічної лівошлуночкової недостатності, бура індурація легень, гіпертензія малого кола кровообігу. При недостатній скоротливій функції правого шлуночка сповільнюється венозний відтік від внутрішніх органів і голови через систему порожнистих вен. У цьому випадку гідростатичний тиск збільшується у всіх венозних колекторах, особливо в низько розташованих відділах тіла, нижніх кінцівках. Це викликає розвиток генералізованого набряку у вигляді аситу, гідротораксу, гідроперикардію та анасарки. Внутрішні органи мають збільшену масу та розміри на ґрунті набряку, колір їх темно-бордовий з ціанотичним відтінком. Мікроскопічні зміни, дилатація просвітів та переповнення вен і венул. При тривалому застої можуть виникати дрібні крововиливи. Хронічний венозний застій супроводжується хронічною гіпоксією тканин, що веде до прогресування атрофії клітин, іноді до зворотних-незворотних структурних клітинних змін та смерті паренхематозних клітин. На місці втрачених клітин –
розвивається склероз. Зменшений воножний дренаж від системи печінкових вен зумовлює ретроградний застій в системі центральних печінкових вен та центрочасточкових відділів синусоїдів. Їх посвіти розширюються, виникає повнокрів'я центральних зон часточок. Це супроводжується дискомплексацією балкової будови часточок і альтеративними змінами гепатоцитів. При прогресуючій серцевій недостатності чи при шоках різної етіології виникають центрочасточкові геморагічні некрози. Гепатоцити периферійних відділів часточок, які анатомічно розташовані ближче до печінкових артеріол, менше страждають від іпоксії, тому в них можна спостерігати лише ознаки жирової дистрофії. Макроскопічно печінка збільшена, важка, строката. На жовто-коричневому тлі визначається дифузний темно-бордовий вкрап, який відповідає гіперемованим центрам часточок. Такий вигляд печінки нагадує поверхню мускатного горіха, тому й печінка називається мускатною. У тривало існуючій мускатній печінці розвивається сполучна тканина, порушується регенерація пошкоджених гепатоцитів, що маніфестує так званим кардіальним склерозом, цирозом печінки. Мікроскопічно дилатація просвітів і гіперемія центральних вен, гіперемія центрально-часточкових відділів синусоїдів, центрочасточкові геморагії, атрофія гепатоцитів центральних зон часточок, некрози поодиноких клітин, дрібна та середньокраплинна жирова дистрофія гепатоцитів периферійних відділів часточок. Хронічний венозний застій у селезінці викликає її збільшення, напруження капсули, зміну кольору пульпи на бордово-ціанотичний, ціанотична індурація. При хронічному венозному повнокрів'ї в умовах портальної гіпертензії при розвитку мускатного фіброзу печінки маса селезінки може перевищувати 500 грам, виникає спленомегалія. До розвитку оситу, тобто в стадії компенсації, стома пульпи аргірофільна, виражена гіпертрофія м'язевої оболонки селезінкових і трабекулярних артерій. У фазі декомпенсації визначається фіброз строми пульпи і стінок вказаних судин. Мікроскопічно органу виражена дилатація синусоїдів червоної пульпи, множинні крововиливи і розповсюджений гемосидроз. У фіналі хронічного венозного застою маса селезінки зростає 5-7 разів не тільки за рахунок нагромадження надлишку крові, але й на ґрунті дифузного склерозу пульпи і гемосидрозу. Малокрів'я або ішемія – це зменшення кровонаповнення органу, тканини, частини тіла в результаті недостатнього припливу крові. Малокрів'я може виникати при спазмі артерій, ангіоспастичне недокрів'я, при закритті просвіту артерії тромбом або емболом, обтураційне малокрів'я, при стисненні артерії пухлиною, випотом, жгутом лігатурою, компресійне малокрів'я, в результаті перерозподілу крові, наприклад, недокрів'я головного мозку при вилученні рідини з червної порожнини. Зміни тканини при недокрів'ї пов'язані з тривалістю гіпоксії та ступенем чутливості до неї тканини. При гострому недокрів'ї в органах виникають дистрофічні некротичні зміни, зокрема ішемічний некроз, інфаркт. При хронічному недокрів'ї розвивається атрофія паренхематозних елементів і склероз строми. Кровотеча або геморагія – це вихід крові поза межі судинного русла чи порожнини серця. Кровотечі класифікують як зовнішні, якщо кров виливається в зовнішнє середовище, внутрішні, якщо кров виливається в порожнини тіла. Також розрізняють гострі хронічні кровотечі, артеріальні, венозні, капілярні. Окремим видом кровотечі є крововилив – вихід крові за межі судинного русла з нагромадженням її у тканині. Розрізняють наступні види крововиливів, залежно від ступеня пошкодження тканин. Геморагічна імбібіція або геморагічне просякнення – це просякнення крові тканини без порушення її структури. Гематома – це крововилив тканини з руйнуванням її цілісності, утворенням патологічної порожнини та нагромадженням в ній крові.
Кровотечі також класифікують за механізмом їх розвитку. Кровотечі внаслідок розриву стінки судини, геморагія, перрексін. Кровотеча в результаті розриву стінки судин чи серця. Такий від кровотечі може виникати як ускладнення трансферального інфаркту міокарду з міомаляцією. І тоді виникає гемотампонада перикарду. Розрив аорти при медіанекрозі чи аневризмі аорти. Розриви аневризми серця, аорти. Розриві артерії головного мозку при гіпертонічній хворобі. Арозивні кровотечі. Кровотечі внаслідок роз'їдання стінку судини. Геморагія Бердіаброзін. Такий вид кровотечі може виникнути, наприклад, при загостренні виразкової хвороби шлунка, внаслідок поширення зони фіброноїдного некрозу та дії шлункового соку на стінку судини в дні виразки. При поширенні зони казеозного некрозу на стінку внутрішньоорганної гілки легеневої артерії при туберкульозі. При розповсюдженні пухлини на стінку судини. Аналогічний механізм кровотечі має місце при кровотечі, що ускладнює перебіг позаматкової трубної вагітності, коли ворсини хоріона проростають та руйнують стінку труби. Діапедезні кровотечі, геморагія пердіапедезін – це кровотечі в зв'язку з підвищенням проникливості судинної стінки без очевидного дефекту судинної стінки. Виникає з артеріол, капілярів і венул. Може зустрічатись при системних васкулітах, інфекційних хворобах, коагулопатіях, геморагічних синдромах, авітамінозах при передозуванні антикоагулянтів. Зовнішні кровотечі – це епітаксіс, кровотеча з носа, гематопноє, кровохаркання, гематемезіс, блювання кров'ю, мелена, виділення крові скалом, менорагії, метрорагії, гіперменореї. Внутрішні кровотечі. Гемоперикард, гемотампонада, порожнину перикарда, гематоракс, плевральну порожнину, гемоперитонеум, черевну порожнину, гемартроз, порожнину суглоба. Види крововиливів. Крововиливи за макроскоповим виглядом та розмірами класифікують наступним чином. Петехії. Крапкові, точкові крововиливи діаметром 1-2 мм. Найчастіше спостерігається субкутанно, субмукозно, субсерозно. Пурпура крововиливи діаметром 2-5 мм. Екхімози крововиливи діаметром більше 5 см. Найчастіше спостерігається субкутанно. Синяк – це площинний крововилив в шкірі варіабельного діаметру. Еволюціонує зміною кольору, яка зумовлюється гемолізом та деградацією еритроцитів, наступним фагоцитуванням їх фрагментів макрофагами. Гемоглобін – червоно-синій колір, ферментативно конвертується білірубін – блакитно-лекавий колір та гемосидерин – золотисто-коричневий колір. Крововилив гематомного типу в головному мозку. На місці крововиливу сформована іржава киста головного мозку. Субкапсулярна внутрішньопечінкова гематоми при травмі печінці. Гематоми при гемофілії. Крововилив головний мозок. Петехіальні крововиливи на шкірі. Слизову оболонку товстої кишки. Головному мозку при малярії. Пурпурні крововиливи шкіри кінцівок. При васкулітах та інфекційних процесах. Геморагічний синдром. Синдром Утерхауза-Фредеріксена при менінгококцемії. Геморагічний некроз наднирників. Крововиливи в нирках при лімфобластному лейкозі. Наслідки кровотеч залежать від об'єму крововтрати, швидкості втрати крові, локалізації кровотечі, виду пошкодженої судини, артерії, вени, капіляри. Так, наприклад, швидка крововтрата до 20% від загального об'єму крові та повільна, пролонгована –
в часі кровотрата більшого об'єму крові може мати мінімальний патологічний ефект здорових людей. Швидка кровотрата великого об'єму циркулюючої крові може призвести до наступних наслідків. Втрата 50 і більше від об'єму циркулюючої крові, гостра олігемія та летальний наслідок в зв'язку з незаповненням камер серця кров'ю. Втрата крові 35 до 50 об'єму циркулюючої крові – розвиток геморагічного шоку. Втрата 25-35 об'єму циркулюючої крові – розвиток постгеморагічної анемії. Невеликий за об'ємом крововилив речовину головного мозку може бути смертельним. В той же час масивні крововиливи в підшкірній жировій клітковині м'язах можуть не представляти будь-якої небезпеки для життя. Розлади лімфообігу клінічно та морфологічно проявляються головним чином недостатністю лімфоплину, форми якої можуть бути різними. Перші прояви порушення лімфотоку – це застій лімфи та розширення просвіту лімфатичних судин. Компенсаторно-пристосувальною реакцією відповідь на застій лімфи є розвиток колатералів, перебудова лімфатичних судин, які перетворюються в тонкостійні широкі порожнини, формується лімфангіектазії. Згодом в лімфатичних судинах з'являються численні випинання їх стінок, варикозне розширення. Проявом декомпенсації лімфообігу є лімфогенний набряк, який називається лімфодемою. За розповсюдженням процесу лімфодему поділяють на місцеву, локальну, загальну, генералізовану. За перебігом лімфодема буває гострою і хронічною. Гостра загальна лімфодема найчастіше зустрічається рідко, наприклад, при двосторонньому тромбозі підключичних вен. В цих випадках при підвищенні венозного тиску в порожнистих венах виникає ретроградний застій лімфи в грудній лімфатичній протоці, а протока впадає в лівий венозний кут, який розповсюджується аж до лімфатичних капілярів. В тканинах виникає нагромадження інтерстиційної рідини в екстрацелярному матриксі, внаслідок чого значно розширюються проміжки між клітинами та судинами гемомікроциркуляторного русла. Це створює перешкоди на шляху перфузії газів та поживних речовин до клітин і, відповідно, сприяє прогресуванню гіпоксії. Як наслідок, маніфестують зворотні та незворотні клітинні пошкодження, можуть виникати некрози клітин. Хронічна загальна лімфедема може виникати при хронічному загальному венозному повнокрів'ї. Внаслідок дифузного інтерстиційного набряку поглиблюється вже існуюча гіпоксія тканин, що призводить до прогресування, крім гострого клітинного пошкодження, і атрофічних склеротичних змін. Гостра місцева лімфедема виникає при оклюзії лімфатичних судин, наприклад, пухлинними комплексами, при компресії або накладанні лігатур інтраопераційно. Вона може самостійно зникнути при налагодженні колатерального лімфо- та кровообігу. Хронічна місцева лімфедема може бути вродженою та набутою. Вроджена хронічна локальна лімфедема виникає внаслідок гіпоплазії чи аплазії лімфатичних судин, лімфатичних вузлів. Набута хронічна місцева лімфедема розвивається найчастіше внаслідок компресії лімфатичних судин зовні, наприклад, пухлиною, хронічного запалення лімфатичних судин при паразитарній інвазії з ураженням лімфатичних судин нижніх кінцівок, філяріазі, при стрептококовій інфекції з наступною облітерацією в просвіті внаслідок склерозу, екстирпація лімфатичних вузлів під час оперативного втручання, наприклад, при оперативному лікуванні раку грудної залози, при тромбозах вен. Хронічний застій лімфи призводить до глибокої гіпоксії тканин, пришвидшує проліферацію сполучної тканини, що в свою чергу сприяє прогресуванню гіпоксії. Виникають зміни в нижніх кінцівок, виражений набряк, який в клініці називається слоновістю. Застій лімфи нерідко супроводжується утворенням внутрішньосудинних коагулятів лімфи, пошкодженням та розривом стінок лімфатичних судин, виникненням лімфореї. Лімфорея може бути зовнішньою і внутрішньою. З внутрішньою лімфореєю пов'язаний розвиток хіліозного асциту, нагромадження хіліозної рідини в черевній порожнині та хілоторексу, нагромадження хіліозної рідини в плевральній порожнині у зв'язку з пошкодженням грудної протоки під час операції або при введенні лікарських препаратів чи компресії її пухлиною. Шановні студенти, дуже дякую за вашу увагу.